Усі представлені роботи Сергія Овчарука виконані мастихіном, а не пензлем. Це дуже непроста техніка, дуже треба кольор відчувати, тому що імпровізація. Тобто ти починаєш з чогось з голови, але ти ніколи не впевнений, чим воно закінчиться. І от то мене більше всього і везе, така непередбаченість. Тому дуже важко і треба кольор дуже вбивати, знаєте, тому що поправити не можна. Пензлями можна записати, а тут же можна тільки все скрести чи спалити, чи порвати. Народившись у Львові, Сергій Овчарук у Хмельницькому провів своє дитинство. Свідоме дитинство 65-го року, до 80-го, поки я не залишив Україну, я провів тут і вчився в художній школі. І цього року, якраз от зараз, думаю, в цей час, якраз 40 років, як закінчив художню школу. Так що от ви маєте звіт. На персональну виставку митця прийшли викладачі Хмельницької художньої школи, у якій він навчався. Мистецтвознавець Людмила Рожко-Павленко каже, у нього особливе відчуття кольору. Є багато різних серій. Це і Лондон, і Венеція. А серія «Ритми міста» вирізняється динамікою міського життя. Імпресіоністично він працює як манера. Імпресіонізм – це окремими чистими мазками, які сполучаються, стоять один біля одного, які на відстані нам дає зображення. І воно виходить таким об'ємним, тому що імпресіоністи казали, що чорного кольору взагалі не існує. І навіть тіні завжди кольорові. І тому на відстані це здається зображено в 3D-техніці. А експресія тут в тому, що все абсолютно в нього живе, рухається так, як він це відчуває, як він бачить. Хмельниччина є домівкою для багатьох творчих людей, для багатьох художників. Він тут навчався і зараз він показує свій талант усьому світові. І нам приємно, що у біографії художника, який виставляється в багатьох галереях, музеях всього світу, картини якого є в багатьох приватних колекціях, так само в багатьох країн світу, в біографії цього художника є стрічка із зазначенням «Хмельницька художня школа». Переглянути виставку Сергія Овчарука «Ритми міста» у Хмельницькому обласному художньому музеї можна до 8 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.